Капличку ікони Зарваницької Божої Матері збудували в Тячеві 20 років тому на старому цвинтарі в центральній частині міста. Тут щодня збиралися вірники греко-католицької парафії, щоб помолитися і вклонитися чудотворному образу Богородиці. Минулої зими в дерев'яній церковці спалахнула велика пожежа. Це сталося в ніч з 18 на 19 грудня 2020 року, якраз в ніч на Святого Миколая. Будівля, яка належить греко-католицькій парафії міста, всередині вигоріла дотла. Настоятель Тячівського греко-католицького храму каже, це стало неабияким випробуванням для громади. Спочатку обпалену святиню навіть хотіли розібрати та відбудувати нову. Ми просили поради в деяких спеціалістів. Вони кажуть, ні, це обгоріло лише там, може, 1 сантиметр-1,5, а решту все здорово, значить, можна її відновити. І ми зупинилися на тому, що ми її відновили з середини. На жаль, у вогні згорів невід'ємний атрибут каплиці – чудодійна ікона Богородиці. Тож громада замовила новий образ різьбіру з Тернопільщини. Один майстер є, який живе біля Зарваниці. І він цей образ тепер виготовляє. Тому він ще в процесі дорібку, і він буде так само покладений на то місце, де стояв і той образ, який вигорів, згорів у нашій каплиці. Богослужіння в каплиці відновлять після освячення престолу, яке відбудеться вже невдовзі.